Вітаю всіх шанувальників боксу на найкращому спортивному телеканалі України «Спорт-1» і запрошую вас до програми «Рингсайд. Своя правда». Сьогодні у нас в гостях людина, яку я дуже поважаю. Кожним своїм вчинком, кожним своїм днем ця людина доводить, що чемпіон – це не тільки чемпіон у ринзі, але й чемпіон поза рингом. Людина, яка є гордістю України і професійного боксу України – Юрій Нужненко. Прошу. Вітаю вас, пане Юрію. Доброго дня. І за традицією, на початку нашої програми, вступною промовою Аліна Шатерникова. Я приветствую всех наших телезрителей. Сегодня у нас в гостях Юрий Нужненко, украинский боксер-профессионал, экс-чемпион мира по версии WBA во втором полусреднем весе. 3-4 года живет и тренируется в городе Бровары под руководством заслуженного тренера Украины Александра Полищука. Боксом Юрий Нужненко занимается с 13 лет. На любительском ринге провел 143 поединка, из них в 110 одержал победы. Чемпион Украины 95-96 годов, призер Кубка Европы. Был членом сборной Украины. На профессиональном ринге Юрий дебютировал 24 июня 2000 года, досрочно уже в первом раунде, победив поляка Милана Вршецки. В дальнейшем Юрий провел 32 поединка на профессиональном ринге, 30 побед, из них 14 побед нокаутом. Свой первый титул Юрий завоевал 7 марта 2006 года в поединке против боксера из Ганы Латакве Хамонда за звание интерконтинентального чемпиона по версии Всемирной боксерской ассоциации ВБА. Победа техническим нокаутом уже в 8 раунде над неуступчивым ганинцем принесла Юрию не только титул интерконтинентального чемпиона, но и всеобщую любовь украинских фанатов бокса. Трижды успешно защитив принадлежащий ему интерконтинентальный титул чемпиона ВБА, Юрий стремительно поднимается в мировом рейтинге Всемирной боксерской ассоциации. И уже 8 декабря 2007 года в бою против француза Фредерика Клозе, который, кстати, проходил на территории Франции, Юрий завоевывает временный чемпионский титул ВБА, что дает ему право на бой за звание чемпиона мира по версии ВБА. И снова фортуна улыбается нашему чемпиону. И без поединка 5 октября 2008 года Юрий Нужненко был объявлен новым чемпионом мира ВБА, избавившись от приставки «временно». Прежний чемпион мира, мексиканец Антонио Маргарита, который завоевал этот титул в поединке против Мигеля Кота, был объявлен руководством Всемирной боксерской ассоциации суперчемпионом. Первое и единственное поражение Юрий потерпел в поединке за принадлежащий ему на тот момент титул чемпиона мира ВБА во втором полусреднем весе против нашего же соотечественника, талантливого боксера из Донецка Вячеслава Сенченко. В очень плотном принципиальном поединке Вячеславу удалось быть чуть-чуть лучше и выиграть тот поединок единогласным решением судей. Сегодня Юрий занимает первую позицию в рейтинге лучших боксеров Европы. И уже 9 июля этого года Юрию предстоит оспорить титул чемпиона Европы в поединке против Мэттью Хаттона, брата всем нам хорошо известного Рикки Хаттона. В свободное от бокса время Юрий увлекается азартными играми, такими как шахматы и шашки. Пане Юрію, ось тут Аліна наприкінці своєї промови сказала, що ви такий дуже азартний гравець в шахи та шашки. Поскільки там фігура по копійці, як преферанці там? Круг там по копійці, там, чи по дві, чи по п'ять. Чи взагалі граєте на гроші? Ні, там, на деньги стараємося не грати. Ну, тільки на мелкі там. На шалабан? Да, можна і так. Ну, не мав би бажання з вами грати на шалабани, бо боліла б голова, напевно. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ось якщо так подивитися на наших українських чемпіонів, ви шостий чемпіон,
то деякі там дуже полюбляють увагу преси до себе. Коли їх не впізнають на вулицях, вони починають ображатися на журналістів, на фанів. Ви людина, яка стоїть обособлена. Ви не женетесь за славою, не женетесь там за інтерв'ю, не намагаєтесь прийти на якийсь телеканал і сказати, я ось такий селебриті, то візьміть мене. Ви така людина, чи вам то взагалі то не потрібно? Ви живете у своєму такому світі, де є жена, є дочка, друга дочка. Ну, почему? Круг общения у меня очень большой, много друзей, знакомых. Поэтому работа у меня очень интересная. Я как бы сам тренируюсь, тренирую детей. Поэтому и общение у меня очень небольшое, как бы практически целыми днями в общении и в работе. И просто нету времени на то, чтобы унывать и скучать. И купаться в лучах славы. Да. Ну, я порозмовляв с багатьма людьми, які знають вас з іншої сторони, що ви завжди прийдете на допомогу. Діти, які вас тренують, обожнюють вас. І, наприклад, я запитав там, а, наприклад, одного з ваших вихованців, чи ти хотів би поміняти твого тренера Юрія Нужненка, там, наприклад, на Фредді Роча, ти там Роні Шилса? Він каже, ні, дядя Юра краще, він мене, я його люблю. Вас люди люблять. А ось чому ви, ну, на телеекрани, ось у нас одразу, відверто скажу, у нас була проблема, бо ми хотіли запросити боксерів з Донецька, але вони там ніяк не можуть вирішити, чи то потрібна наша програма, чи не потрібно. І Аліна зателефонувала вам, і одразу до нас прийшли. Ви завжди готові прийти на допомогу? З Аліною ми знайомі вже дуже давно. І, кстати говоря, ми не тільки дружимо, ми ще й кумов'я. Да. Так что... Ну, тепер у нас будуть обвинувачувати, що ми тут кумовство нав'язали. Да. Після всього, що ми вместе пережили. А що ви пережили? Ну, крестили ребенка вместе. То есть... А до этого у нас был такой... Я поехала во Францию поддержать Юру в очень важной для его карьеры и вообще для украинского бокса поединке за звание временного чемпиона. Бой проходил на вражеской для нас территории. Да. И вот ту энергетику, около меня постоянно находилась его супруга. Она говорит, объясни мне, объясни, что происходит. Он выигрывает или не проигрывает. То есть она ужасно переживала. Я делала все для того, чтобы вот ее переживания Юре не передались. И я полностью настраивала ее на позитив и объясняла, что он выигрывает по всем параметрам. Ты можешь даже так, не сомневаться. Так, поменялись местями, бо у нас Алина в гости. В итоге пришлось учить французский язык. Юрий, скажите, будь ласка, ось уважно слідкуючи за вашою професійною кар'єрою, ось мені здається, що ви самі себе зробили. У вас немає менеджера. У вас є тренер, але вже ви боксер такого ступеня майстерності і досвідченості, що тренер, як на мій погляд, потрібен вам лише тільки для того, щоб коригувати і виправляти деякі недоліки. Наговорюють. Тренер завжди потрібен. І тренер займає дуже велику позицію в цьому. Тому не можна. Тренер завжди потрібен. Він як психологічно підтримує, морально, фізично для підготовки. Ще матеріально ще, так? Кстати, то же самое. Юрій, але я хочу сказати, ви пройшли шлях, ну ось якщо так оцінювати, роздивитися, да, не було потужної промоушн-машини, щоб зробити з вас ну, таку швидку зірку, велику, як свого часу ось під такі промені теплютки слави впав В'ячеслав Узілков. У вас не було потужного промоутера, який би виводив десь там правдами, десь неправдами, але тягнув вас за вуха. Тобто ви йшли дуже важкий такий шлях. Скажіть, будь ласка, ось зараз, якщо ви обернетесь і побачите ось те, як ви йшли від одного поєдинку, ви горді з того, що ви ось це зробили? Чи ви жалкуєте, що ось там би я зробив інакше, а тут, ні, тут треба було зробити зовсім інакше? Посмотрели назад. Ну, я вважаю, як би пройшов я, починав я з нуля, можна сказати, ще в далекій Польщі. 96-й рік тоді професійного боксу взагалі у нас не існувало. В 96-му році це я тільки почав, ну як, полю. Все почалося так. Да. А профессиональный бокс у меня уже начался в 2000 году за польский клуб.
промоутер там был не то что слабенький, а очень тяжело было. Но как бы ни было, но в Польше у меня сколько, 13 поединков или 14 было, поэтому я в Украину уже начал боксировать в 2002 году. Еще сам как бы искали, договаривались за пару поединков, пока не договорились с Вадимом Борисовичем Бухкаловым. И как бы с 2003 года уже пошло более плодотворное влияние промоутера. И потихоньку пошли поединки. Професійна ваша кар'єра, як то кажуть, заводова кар'єра боксера почалася саме, все ж таки, на Україні. Юра, а як ти взагалі попав в бокс? Це було твоє мальчишече желання, чи хтось тебе привів за бокс? Як во всіх американських фільмах, по стопам старшого брата Ігоря. Він мене що тільки не перепробував, і скрипку, і піаніно, і фотографію, і як би попав на бокс. Ну, я пару разів прийшла за ним, понравилось, і до сих пор не можу спригнути. Юрій, ось таке питання. Ось ви пов'язуєте свою таку початок професійної кар'єри професійного боксера з Вадимом Бухкаловим. А хто кого знайшов? Вадим вас чи ви Вадима? Якось ви повинні були зустрітися? Свел нас один тренер, це Валерій Павлович Хлистов. Вони тоді вже були, у них спільні відносини з Бухаловим, як-то. І предложив: давай, попробуй. Ну і так з цього почалось. Ви один з небагатьох боксерів, якщо взагалі не один з боксерів, який залишився з Вадимом Бухкаловим. Ось, а в чому полягало ваше рішення, як на мій погляд, перспектива, принаймні наразі, якщо споглянути, перспектива все ж таки у тих, хто відійшов до К2, у тих боксерів. Ну, як би я стараюсь в житті поступати правильно, з Вадимом Борисовичем вже як би почав кар'єру, я думаю, з ними продовжувати, дай Бог, щоб у нас тільки все получилось. Что в данный момент пока налаживается, работаем, сотрудничаем вместе, и я думаю, плоды скоро будут. Юрій, дай Боже, тримаю за вас кулаки обидва руками. Ну, дуже, може, приємне питання. Розмовляв я з, не знаю, з ворожим табором, чи з табором, який протистоїть вам, як то назвати. Ну і запитав, а чому не перетягнули Юрія Нужненка, колишній чемпіон? Хлопець, який б'ється, так, який завжди, на поєдинки якого завжди цікаво дивитися, бо ви поєднуєте сам бокс таким, яким він є, технічний бокс. Ви даєте можливість побачити справжню бійку у ринзі, перепрошу за слово «бійка». Ось. І третє. Ну, не зовсім така приємна, може, для вас річ, що ви завжди розсічені буваєте. Всегда є драматизм поєдинку, Юрія. Так. Тобто, в своїй особі, боксера, професійного боксера, ви поєднуєте всі складові, що робить вас людиною, на яку варто подивитися і цікаво дивитися. Ну, на що мені відповіли? Ну, ви знаєте, він вже в такому віці, коли, хто його знає, чи йому вистрілить він, чи не вистрілить. Ну, ось так, власне, кажуть, що ми за нього не воювали. Ну, я подивився так. Ну, це, власне кажучи, думка. І от ваше ставлення ось до такої думки. Ви вже насправді готові, як то кажуть, вийти в тираж? Ну, якщо вони так думали, то я думаю, що вони ошибаються. Ну, у вас є можливість. Вони ж не знають, що я з роду Маклаудов. Рішив жити вічно. Поки йде все добре. А боксувати, я думаю, буду боксувати. Ну, як? Поки дозволяє здоров'я. Как психологическое мое состояние, поэтому... Юра, насправді, ці розсічення, які бувають у вашому кожному або майже кожному поєдинку, якось даються в ознаки? Я ось уважно розглядаю ваше обличчя. Все нормально. Ну так, все в порядку. Глаза добре. Юра, ви добра людина, ось спілкуючись з вами, ви добра людина. А ось як це можна поєднати? Добра людина в житті,
добрий товариш, добрий колега, з вами цікаво розмовляти. У вас немає якоїсь люті там, навіть якщо ви кажете, я б'ю свого суперника, ну це виглядає якось по-доброму, перепрошую. Як це можна поєднати? Людина, яка схожа на такого кошенятку, такого ласкавого, м'якутко, якого можна так пошмакати, притиснути, і до такого звіра в ринзі. Я добрий, коли вип'ю, що й красивий. Да? Ну, во-первых, что когда в ринге я один человек, потому что я выхожу боксировать, в ринге я выхожу, когда уже либо ты, либо тебя. Поэтому приходится выбирать. Как бы вне ринга у меня нет агрессии, злобы на этого соперника. Но когда я выхожу в ринг, я уже, мне нужно побеждать. Ну, а я би якийсь озвірін, пам'ятаєте фільм про кота Леопольда, коли він був дуже добрий, і щоб якось розбурхати себе проти цих мишей на глючик, то він приймав озвірін. А що для вас є озвіріном таким? Озвірін? Від спорту, мабуть. Не то, я не знаю, що це. Со сторони кажуть, що я звірію. Ні, я кажу, що якось зміна. Ну. Юр, я знаю відповідь на цей питання. Просто ми, і я, і Юра, ми по гороскопу близнеці. Ми абсолютно разнопланові. Ми можемо до определеного моменту бути дуже добрими, дуже ласковими, дружелюбними. Но так же резко поменяться в абсолютно другую сторону. Поэтому, как только Юра заходит в ринг, мы видим другое лицо Юрия Нужненко в ринге. Ну, на самом деле, одна сторона добрая, вторая еще добрее. Так что... Ну, напевно, я стыкаюсь с вашей наидобрейшей стороной. Дай Боже, будем так. Но мне интересно, все-таки в боксе ты уже достаточно длительный, скажем так, пробежуток своей жизни. Вот как ты по своему внутреннему состоянию здоровья и психологическому, сколько еще тяжелых боев ты сможешь выдержать? Вот ты прислушиваешься к своему организму, что он тебе говорит? Такая Верди, а легких двобоев у вас не бывает? Почему? Вы помиляетесь. На самом деле, как бы, бой на бой не приходится. Бывает тяжелый, когда сильное рассечение, там оно счет бывает. У меня просто кожа очень мягкая, чувствительная. Вообще боксер очень нежное создание. Найдобріша людина. Да. И кожа теж найдобріша. Да. Ну, как бы после боя в течение недели-двух оно все легко сходит, заживает. Посмотрите внимательно, найдите камеру крупным планом. Я очень добрый человек. Ну так сколько все-таки боев ты для себя еще обозначил? Так, если я сейчас скажу, сколько боев конкретно, нет, уже не конкретно, не так не приблизительно. Ну я думаю, энное количество. Вот так сложно вытащить информацию с нашего Юрия Нужненко. Ну я можу порахувати. Спочатку ось проти Рікі Хатто на титул чемпіона Європи. Перший, так? А потім енне кількість відстоювання титулу чемпіона Європи. Принаймні Мейтів. То вже три. А що, Рікі Хатто? Да. Ось тут ображений Рікі Хатто нарешті вийшов з бару, да. Почув, що Мейті Хатто програв, да. Обурилася така кров брита, треба помститися. Так. Але для цього йому треба, щоб був цікавий для тебе, завоювати титул чемпіона світу. І якраз ось четвертий твій поєдинок, ні, ще один бій такий проміжний, там за Інтертім, потім бій з Рікі Хаттоном за титул чемпіона світу. Ну десь так десяток надо набирається. Знати, щоб пальців більше ні. Тому ще можемо надагати. Юрій, а ось насправді, чи вважаєш ти, що ти є задіяним боксером? Чи твій потенціал, який ти маєш, задовольняє ось той розклад з твоїми боями, який зараз існує? Хотілося б завжди більшого. Ну, в міру, як би. Якщо б я робив графік поєдинків своїх, то, може би, щось змінив. Ну, але у тебе досвід. Ти казав, що на початку своєї такої другої частини професійного кар'єри професійного боксера, ти сам домовлявся про свої двобої. Ну, як на мій погляд, нічого найстрашнішого для боксера не може бути, як ржавіння поза рингом. Так, ти є задіяний, ти тренуєшся кожного дня, бо навчаєш діточок.
то ти у формі. Але все ж таки бойова підготовка – це, ну, для двобою це бойова підготовка. Якось не було бажання ось самому ти домовлятися, сказати, я колишній чемпіон, я вартий таких-то грошей, я є цікавим для телебачення. Ну, але ж не для українського, наприклад, а там для німецького, для британського, для французького. Контакти якісь є? На даний момент є промоутер. Пока он как бы справляется со своими обязанностями, и мне не нужно идти договариваться самому. Если же в случае, что промоутер не сможет договориться, то тогда уже план Б. Тогда буду либо сам что-то делать, либо искать другого промоутера. Ну, а где ты тут, ну, да дай Боже, чтобы снова таки все, все да. вышло. Ну, я думаю, пока все йде хорошо. Ну, але заглядати у майбутнє ніколи не завадить. І де ти маєш можливість шукати нового промоутера? Наскільки я розумію, відносини із протистоячою командою Віталій Кличко, Олександр Красюк трохи попсуті. На Донецьке йти чи за кордон виїжджати? Не буду нічого наговарювати. Я думаю, время зараз покаже. Так что ближайшее, я думаю, к концу лета, даже раньше, будут много новостей. Дотерпите даже до середины июля. Ну, добре. Хоч щось ми дізналися. Тобто, всередині липня ми вже маємо гостя у нашій програмі. А от, опять же, в продолжение нашей дискуссии твой товарищ и подопечный твоего же тренера Сережа Дзензерук, не предлагал ли он тебе совместный такой вояж в Мекку бокса, искать там своего счастья? Как бы разговора не было. И на тот момент как бы я был плотно... Ну, в таком неформальном, скажем так, общении, в сауне после тренировки не говорила, но все-таки вот мало боев, наверное, засиделся, ну давай попробуем, может, что-то. Или вообще таких даже разговоров априори не возникает? И когда он собирался ехать и искать договариваться, то у меня как бы уже были запланированы поединки, поэтому я как бы, мне желания нет, не было. А зараз бажання немає зателефонувати. Сергій, йоу, чел, ти там вже вхопився корнями, може допоможеш мені, там, дай телефон Лудібели, зроби розпеку. Свій корінь туди не запустили ще. Його корінь тут. Ні, ну а взагалі бажання ось поїхати до Америки, все ж таки там гроші більш... За поединки больше платят, ніж тут на Украине. Все сила там, говорят, да? Ну, сила там, где добре, то тобі может быть. Ну, раскройся для нас, раскройся. Есть у тебя такое желание? Нет, съездить, слетать в Америку было бы неплохо, конечно. Даже провести пару поединков тоже было бы очень даже хорошо. Поправить свое финансовое положение и вообще увидеть других, себя показать. Так что, как служится... Надо нам в студию почаще приглашать Вадима Бухкалова, да. И поднимать такой вопрос на злобу дня. Перекладу, что толерантно вымовила Алина. Тобто запросить Бухкалова, залезть ему на плечи, прогрызть кистку в черепе и высмоктувати мозг и постоянно нагадывать, что треба делать что-то для боксеров. Это будет самый зрелищный репортаж. Ну, так часом нам дається. Юрій, ось ви працюєте тренером, навчаєте діточок. Скажіть, будь ласка, ось бокс аматорський, бокс професійний. Яка ось, на вашу думку, яка різниця між ось цими поняттями? І там, как бы, любительський бокс. Ну, даже любительський бокс, но діти, які учаться, допустим, у нас в училищі, вони займаються їм професіонально. Потому что это как бы будущая их профессия. Либо они будут боксировать за сборную страны, либо они будут работать тренерами. Поэтому они профессионально этим занимаются. По две тренировки в день, утром, вечером. Плюс обучаются. Также мы с ними, мы не только учим детей. Мы сами на этом растем, повышаем свой профессиональный уровень.
Но единственная проблема, вот уже давно хотелось это высказать, что у нас недопонимание любительского, это именно руководящих составов с профессионалами. Вот сколько раз... А теперь расскажите, в чем же это проявляется, это недопонимание? Я работаю тренером в училище. Я тренирую этих детей. И получается такое, что я выхожу, привожу детей на соревнования, и мне не разрешают секундировать их. В чем? Те же футболисты, профессионалы, выступают за другие клубы, как бы на профессиональном уровне. И выступают за сборную. Тобто ти приїздиш зі своїми дітками да. на аматорські змагання, да, якийсь турнір. Да, і ти не маєш права їх секундувати. Тому як боксер-професіонал не має. Хто це придумав, де це придумав. І... Але зачекай, знову не розумію. Ти є тренер. Да. То, що ти є боксер-професіонал, да. та кажуть, як каже один з політиків, котлети віддільно, мухи віддільно. Правильно. Але в чому проблема? Як ну, до тебе приходять і якось повинні мотивувати? Ми не пускаємо тебе в куток. Да, тому потім... взагалі, слухай, тут аматори. Якщо боксер перейшов професіонал, і він до аматорів взагалі не має ні жодного відношення, то може взагалі як тобі дали тренувати боксеру-професіоналу діточок аматорів? Так що найцікавіше, раніше все нормально, розрішали, нічого не говорили, а як дійшов до такого определеного рівня, все вже... А може твої діточки б'ють інших діточок у ринзі? Не можу цього сказати, як би йде і там, і там. Но факт того, що не розрішають, це дуже как бы, прискорбно. Це не тільки моє мнение, но багато інших. А може є проблема, що є такий боксер-професіонал Юрій Нужденко, який є тренером аматорів. Може ти комусь там дорогу перейшов своїм професіоналізмом у боксі? Как подводное течение, так и надводное течение. Поэтому как бы высветил эту проблему. Может, сверху где-то присмотрятся и все-таки дадут зеленый путь. Ну, як на мій погляд, ну, то ніц не шкодить тому, що ти виходиш у ринг і допомагаєш своїм боксерам. От іменно. А от скажи, будь ласка, от ти боксер-професіонал. Ну, ментальність, ну, по-перше, за моїм розумінням, між аматорським і професійним боксом існує величезна ментальність, різниця в ментальності. Я завжди кажу, в аматорському боксі виходять вигравати, в професійному вбивати суперника. Ну, дозволь мені такий максималізм такий. Але існують купа цілих прийомів. Наприклад, коли я спостерігав за тренуванням Еммануеля Стюарта і Ленокса Льюіса, то там Еммануель Стюарт показував, як треба виходити із клінчу. Тобто розхитати суперника у клінчі, розборкати його, а потім вийти за перкотом. Те, що завжди Леноксу вдавалося. Чи не навчаєш ти таких ось премудростей, хитрістей таких, своїх підопічних у ринку? Є, звісно, свої определені хитрості, але вони не йдуть в розріз з правилами. Ні, ну а які правила? Бокс, рукавички, майка, шолом. Але техніка боксу, я завжди ось, ти як тренер, ось дай мені відповідь, я завжди так думав, слухай, чому би не взяти професійного тренера, професійного боксу, професійний і професійно підійти до підготовки боксерів-аматорів. Тобто взяти в професійному боксі все найкраще, змішати то з цим все, що є найкраще в аматорському боксі, зробити такий коктейль і дати випити його боксеру-аматору. На мій погляд, це повинно зробити ну, якийсь там вибуховий пристрій для руйнування все, що потрапляється цьому хлопцю на аматорському ринзі. Нічого зривного тут нету, а тренери у нас і є професіонали, вони цим живуть, вони цим заробляють, тому це їхня професія. Просто що любительський бокс і професіональний бокс, як би тільки на словах різниця. А на самом деле то и сборная команды Украины по любителям, это же те же профессионалы, это их работа, они за это получают деньги. Так же, как любители-профессионалы тоже за это получают деньги. Просто суми фігурують різні там і там. І, как але, бы, ну погодься, що існує ну, просто кардинальна різниця у стилях, так?
тому, як ти проводиш двобій у профі. Да. І то, як проводять твої підопічні в аматорському ринзі. Принаймні, я не бачив такого шаленого напору, який продуктуєш ти у ринзі, такого шаленого бажання битися на зустрічних курсах і чіплятися, ну, хотів би сказати, кігтями чіплятися за суперника, бо це неможливо, ти в рукавичках, тобто зубами чіплятися за суперника. Все ж таки в аматора хлопці більш підскакують, нанесли удари, відскочили. Якась така хістерика у ринзі, ну, як мені здається. Якщо вспомнити нашого Васю Ломаченка, вот он, по-моєму, іменно цепляється за свого суперника, да. І не дає йому взагалі нічого зробити. Коли у нас буде в гостях Вася Ломаченко, то я задам йому таке питання. У мене питання от до Юрія. Потому что, во-первых, каждому боксеру нужен отдельный подход. Какой стиль бокса он предпочитает? Атакующий, агрессивный, вторым номером, подурить, похитрить. Есть универсалы, допустим, как тот же Вася Ломаченко. Он может же и так и подурить, и похитрить, и взвинтить темп, и все. Поэтому с каждым ребенком мы отдельное направление идет. Ну, але кажешь, ты допомагаешь такими порадами там своим діточкам, так? Конечно. Слухай. От в цьому поєдинку, тоді-то і тоді-то, я зробив отакий фінт, і ти давай теж зроби. Звісно, є якісь коронки, які заведомо, ну, на тренуваннях відрабатуються, готуються, які хочуть, щоб вони їх щось своє желають, щоб він це зміг воплотити в життя. Тому роботи не початий край. Юрій, а коли ти дивишся на своїх діточок, ось в якомусь з твоїх боксерів, ти бачиш, о, і я таким ось колись був, та дуже схожий на мене. Є такі ребята теж по стилю похожі. Наскільки вони сідих волос дають, то кошмар. Приходиться все вистригати. Топіру, ти розумієш, коли ми з Аліною дивимося на те, як ти в ринзі боксуєш, скільки, подивись, скільки у нас сідих сивих волос. А, Юр, интересно, а вот в своих подопечных ты видишь уже такой талант, очень талантливых ребят, которые смогут заменить вот существующую на сегодня плеяду украинских чемпионов вот в будущем? Есть очень много талантливых, способных ребят, над которыми надо работать, чтобы еще было... Финансовая поддержка хорошая, было бы намного легче. Что сейчас в нашей стране очень тяжело, там, тем более как этот, ну, кризис да, этот непонятный, откуда он взялся. Знаешь, если подивитися на вчерашние справи в парламенте, то там единственное, чего не вистачало, то двух категорий. Або добрых бійців, які б ламали шелеви. Или яйць. Або ні. Ну, яєць у тих і у других інших не було, там, справжніх, тільки курінні. Або бійців, ну, бійців, або розумних людей. Хочілося, щоб ось останнє було побільше. Слухай, Юрій, скажи, будь ласка. Ти кажеш, якби грошей ось чуть-чуть трошки було, а скільки ось треба, наприклад, місяць грошей на одного боксера? Для повного щастя? Ну, хоча б, ну, на пів повного. Скільки треба в місяць витратити на боксера, щоб добре його підготувати, чи принаймні, ну, добре підготувати? Ну, тут нету такої конкретної суми. Тут просто потрібно на ті ж збори спортивні проводяться. Зборна України проводить збор, щоб поїхати. Проживання, питання, розміщення в кожному місті по-разному, смотря, де проводяться. На соревнования. По Україні ще так, як би не йшло, за границю. Міжнародні турніри – це взагалі огромний рост для дитина, який… І великий гімор для тебе, де взяти гроші. Так. Тобто гривні ще можна назбирати, там, бутилки сходити позбирати, там, макулатуру здати, а де брати валюту? От де іменно, валюту? Да. А немає бажання ось так подивитися на то, і там не вдається щось, і там грошей не вистачає, і тут обійшли якісь улюбленці федерації, там, то-то-то, і так сісти, та йдіть ви всі до дідька ж. Хто такий дідька, да? Ну, до чорта. Буду я собі там, не знаю, там, щось займатися, а ви йдіть всі до чорта. Та ні, нікого нікуди посилати не будемо. Будем работать. Мы верим, что в нашей стране все наладится.
Господи, який він оптиміст. Який він оптиміст. І кожен подумав про своє. Юрій, ну насправді я знову ж таки кажу, що справжній чемпіон. Чемпіон в ринзі, чемпіон поза рингом. Ну, ти завжди, знаєш, ти схожий на, ну, я перепрошую, на клоуна, да? Ось, ну, я зараз поясню, чому. Ні-ні-ні, не бийте мене, я зараз поясню, чому, я встигну. Знаєш, клоуни, вони дуже смішні під час виступу, імпрези. А поза рингом вони завжди сумні люди. Ось мені так здається, що ти мало посміхаєшся. Як тебе не побачиш, ти постійно десь так сидиш собі, обов'язково в куточку, ніколи там не намагаєшся вилізти на перший рівень. Куточку рінга, да? Ну, коли в куточку рінгу, коли просто десь там в куточку на прес-конференціях, ніколи не намагаючись там, ти кажеш, я Юрій Нужденко, я маю прощепіону. Я німецький не знаю. Ось. І якось спокійно до себе ставлення. Ось скажи мені, будь ласка, ну, насправді, тебе не цікавить, що завдяки своєму промоушену, самопромоушену, бо, як кажуть, найкоротший шлях до невідомості – це скромність. Ну, ти, якщо ти будеш більш відомий, ти зможеш там знайти якісь спонсорів, там, знайти якісь гроші, ну, для цього треба тільки, ну, трохи вилізти на перший план. Ну, зараз показали мене по телевізору, наконец-то, прекрасно. І всі 7 людей, да, які нас бачать. Уже знаю, що нужен хороший спонсор. Ні, Юрій, а насправді, ну, подивись, зрозуміло, що боксер отримує гроші за поєдинки. Окрім того, боксер може отримувати гроші за маркетингові, так? От брати Клички чи там хтось, якісь інші боксери довели, да? Ось, наприклад, давай візьмемо, далеко не будемо ходити. Макс Бурсак і Марко Шульц проводили поєдинок 24 квітня. Якщо подивитися на список спонсорів, партнерів Марка Шульца, який насправді нічого з собою, як боксер, не являє, і Макса Бурсака, то велика різниця. І тут розумієш, що маркетинг, тобто менеджмент Марка Шульца, працює набагато краще, ніж такий же самий показник у Максима Бурсака. І у тебе, ну, з тебе можна зробити зірку, яка може бути рекламним обличчям якоїсь торгівельної марки, приймати участь у зйомці рекламних роликів. Тобто нормально заробляти гроші не тільки у ринзі, але й завдяки маркетингу. Нужно над этим работать. Починай. Да. Ні, ну, а насправді, чому цього немає, за твоєю думкою? Чи ти, знову ж таки, цьому перешкоджає, ну, твоя скромність просто? Ну, як би, лично я сам цим займатися, ну, це потрібно, щоб промотер підказав, допомог. Щоб в моїй команді хтось цим допомог займатися. Тоді, можливо, щось зміниться в кращу сторону. Ну, добра людина, ну, добра людина. Ну. Я думаю, что просто Юра, он видит себя уже в тренерской деятельности. И он по своей натуре никак не тот, кто будет искать какие-то рекламные контракты и тому подобное. Он лучше отдаст весь свой опыт и свой потенциал боксерский отдаст своим подопечным, молодым ребятам, потому что действительно на сегодняшний день самая глобальная проблема украинского спорта вообще – это нехватка высококвалифицированных тренеров. Поэтому, зная Юру уже достаточно давно, я вижу в нем именно тренерский талант, а те, кто более ушлые и успешные в других направлениях спортивной индустрии, они будут заниматься тем направлением. А Юра будет готовить новых чемпионов. Бачу, Юра, какая у нас цікава программа. Я задаю тобі питання, Аліна відповідає, а ти за цим спостерігаєш. Я соглашаюсь. Я контролюю, щоб... Ну, ти погоджуєшся з Аліною? Звісно. Добре, добре. Але спонсор все одно нужен. Добре. Тобто ти бачиш себе як тренер. Скільки ти плануєш ще провести поєдинків? Ну, я думаю, що... Якщо в рік поєдинка 3 буду проводити, то года 3, 4... Там дальше, как будет позволять мое здоровье, мое настроение, моя команда молодая. Будем смотреть.
Ну, тобто десь так 12. Да. Тобто ми рахували спочатку все правильно було. Да. А какие вот у тебя успехи на сегодняшний день, как у тренера? Вот твои воспитанники, самые наивысшие достижения в любительском боксе твоих воспитанников? На данный момент у меня самый лучший воспитанник это был тоже киевлянин Паша Ткаченко. Он был призер. Один раз третьим стал на Европе, через год стал вторым на Европе. Это по молодежи? Юниоры. По юниорам. Это 15-16 лет было. То есть, и плюс победители Украины есть. Угу. И это при том, что Юра еще продолжает сам выступать в боксе. И какие уже успехи у него на тренерском поприще? Ну, это мало. Есть к чему стремиться всегда. Олимпиада ждет вас уже в качестве тренера. Здесь он сказал, выпью за это. Наливайте. Наливайте, да. Юрий, скажи, будь ласка, дякую, дякую. Більш питань немає. Юрій, скажи, а як я постійно бачу, що твоя половинка знаходиться в ринсайді, слідкуючи за твоїми поєдинками? Це ти, що це є? Традиція? Чи ти повинен просто відчувати, що ти знати, що вона там є, і це тебе мотивує? Взагалі не жалко, коли жінка спостерігає за тобою, як ти у ринзі окривавлений весь, там б'є суперника, суперник б'є тебе. Як на мій погляд, ну, жінки повинно серце розриватися. Ну, окривлений – це все фотомонтаж, я знаю, так? Да? А жена ти моя, вторая половина, вона повинна все бачити, все знати. Тобто, що ти у ринзі, десь там на бані там сидиш? Звісно, що вона подумає? Слухай, отут Макс Бурсак постійно приводить на поєдинки свою дочку. А не маєш бажання ще й доповнити мотивацію присутності своєї половинки ще й малюткими доповненнями? Ну, пускай подростуть чуть-чуть і потім будуть з'являтися чаще. Вони ще маленькі. Юрій, а який ти у спілкуванні зі своїми дітьми? Ой, сама нежність. Як можна бути ще ніжніше, ніж зараз, не розумію. Ні, все по-разному. Буває, якщо не слухається, то може по жопі отримати. Але легюсенько, бо руками. Так, ні. Ні в якому випадку руками, ви що? Паску, паску. У нас є ремінь, біта, там таке все. А вообще я очень добрый, папа. Юрій, скажи, будь ласка, ось буде у тебе поєдинок проти Меттью Хаттона. Будеш проводити його в Англії. Ну, як у тебе ось розуміння суперника, розуміння тієї ситуації? Бачив я багато поєдинків з Англії. І хочу сказати, що до боксерів, які приїхали боротися проти британців, ставлення дуже таке уважне в плані того, що іноді судді не бачать удари. Як ти ось маєш намір? Чого ти очікуєш від цього поєдинку? Справедливості? Чи просто тобі треба буде виходити і брати биту, пасок і вигравати вже нокаутом? Буду працювати руками і головою. Буду виходити, щоб побіждати. Поэтому приложу все усилия, смекалку, выносливость, чтобы его вынесли. Питань більш немає. Буду робити все, щоб його вбити. Ну, все. Ну а наскільки ти ось, ну, дивлячись на поєдинки Меттью Хаттона, ось, наприклад, коли ми його побачили в 2003 році, ось під час трансляції, які ми коментували, і ось так поступово. Ну, я не хочу сказати, що він якийсь там геній технічного боксу, або такий рестлер, як його старший брат, або файтер там. Тобто така собі посередині, щось він має від того, але не зірка. Як ти от оцінюєш? Ти теж, напевно, бачив його поєдинки, і ось зараз так, як ти можеш сказати, ну, нічого серйозного там немає. Треба бути уважним, концентрованим, підготуватися, але він мені цілком по зубах. На самом деле, видел там маленький отрывок, но сейчас мне обещали сделать... Я запишу поєдинки, насправді. Я натюрлю. Более подробно просмотрим з тренером відеоматеріали, изучим. Я думаю, ми хорошо підготуємося к нему. Юрій, але підготовка – це спаринг-партнери, це знову треба вкладання коштів.
Ну, і спаринг-партнери, вже у тебе немає такого бонусу, як було, да? Коли ви були в одній купі всі. Коли ти, наприклад, допомагав Максу Бурсаку чи В'ячеславу Зілкову, вони допомагали тобі. Треба брати десь спаринг-партнерів. Є. Україна большая. Боксеров в Україні много. І Метю Хатов на мост хороший, да? Да. Так що, я думаю, ми знайдемо. Юрій, ну то добре. Зрозумів я таку річ, що з тобою у ринзі краще зустрічатися з двома стільцями в руках. Поза рингом. Краще поза рингом. Юрій, оскільки ти боксуєш у велтервейті, то ми не можемо не отримати від тебе кваліфікованого коментаря до поєдинку Флойд Мейвезер Шейн Мозлі. За твоїм розумінням, наскільки цей поєдинок може бути цікавим? Наскільки і як може закінчитися цей поєдинок? Чим може взяти Шейн Мозлі Флойда Мейвезера, і чим Флойд Мейвезер може взяти Шейна Мозлі? Ну, я думаю, це буде дуже такий хитрий поєдинок, тактичний більше навіть. Оба будуть вижидати, хто кого по ходу бою зможе, якщо передурити, то будет, я думаю, этим обойтись. Но если же что-то пойдет не так, то я думаю, Шейн Мозли все-таки пойдет на обострение. И в чем выпадку? Может быть, как победа одного, так и другого. Но я как бы душой я больше за Шейна Мозли. Я поэтому как бы отдаю ему больше. Ты болеваешь за Шейна Мозли? Да. Я за Флойда Мейвезера. А я за Шейна Мозли. Два на одного, два боксера на одного товстого коментатора. Ну, не шансів немає, за Шейна Мозлі. Ну, а насправді, яким ти передрікаєш результат цього поєдинку? Ну, Флойд дуже хитрий і зворотливий. І Шейн Мозлі також не менш хитер, але все-таки я больше предпочтение даю, что Шейн победит. Хоть он и немножко старше, но я думаю, судя по тому, по последним поединкам, он в скорости ничего не потерял, в силовых качествах, взрывных, поэтому... Але ж не було проти нього в ринзі такого, насправді, феноменального боксера, геніального боксера, який вміє перфектно захищатися, досить швидкого боксера, який є Флойд Мейвезер. Ну, осталось самое главное, это посмотреть все. Ну, я не знаю, после того, как я втратив $50 на поединку Томаша Дамек против Крістобаля Аріолі, ставив я на Крістобаля Аріолі на перемогу хотя бы техничным нокаутом, и когда дізнався, что Томаша Дамек просто на картках двух судей переміг Крістобаля, то я вже розумію, не знаю, що робити, на кого ставити, де правда, люди, де правда. Юра, от дуже цікаво було б взглянути твій відеоархів, не твоїх поєдинків, а ті поєдинки великих чемпіонів, які у тебе є, які ти, може бути, періодично пересматриваєш, як учебник мастерства, тактики і всього цього. Як боксер, мені дуже подобається Оскар Де Ла Хойя. Очень, особенно поединок давний, но не так давний. Рикардо Майорга, Флойд Мейвезер. Да, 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 да. Вот эти поединки. Очень красиво, грамотно построил бой и красивые победы. А вот я был несколько раз присутствий на тренированиях сборной России. Щось на Украину потрапити не можу, а в Росії запрошують. І там я дивився, був свідком, що ще з далеких часів Радянського Союзу там залишилися не тільки практичні, тобто заняття і теоретичні в залі спортивному, але ще хлопці садяться за столи, за парти, їм показують поєдинки і вони вивчають. Тобто така теоретична підготовка. Чи практикуєш ти у підготовці своїх же боксерів, тобто поєдинки боксерів
минулого, в сучасності? Є у нас таке, ну, якби, от, чуть-чуть не дорабатуємо з цим, от, ви напомнили, согласен, є ошибка. Ну, якби, в основному, навіть стараємося, але не завжди так виходить, брати на соревнования ті ж камери, записувати бої, потім просматривати. Якби, ті, обсуждаємо після поєдинка, допустим, з ребятами, з тренером, що не хватило, що треба було зробити. Над этим работаем. Але вообще краще было подивитися так, як то кажуть, вже оком, яке не замилене, тобто новий погляд зробити. Так. Ну, это тоже есть. Это есть на вооружении. Може, не так оно розвинуто, но есть. Ну, ми думні з того, що допомагаємо вам якось теж так зрозуміти ті проблеми, які у вас існують. Єдине, що не завжди можемо допомогти їх вирішити. Да. Юрій, скажіть, будь ласка, а ось, ну, насправді, проти кого хотілося б вийти у ринг? Тобто, ну, Меттью Хаттон, зрозуміло, це титул чемпіона Європи, це такий проміжний. Але ось сьогодні подивись, велтервейт, раніше лайт велтервейт, тобто перша напівсередня вага була наповнена вбивцями і зірками. Зараз ось поступово в другу середню вагову категорію зміщуються плани після того, як Мені Пакьяо туди перейшов, коли Флойд Мейвезер знову повернувся, і Шейн Мозлі спустився вже з першої середньої ваги у велтервейт. Тобто, по суті, для тебе може бути, ну, дуже добрі суперники. І от з ким би ти мав бажання, напевно, так в ліжку ти ліг так, якось ввечері вільний час, там жіна з діточками бавиться, ти отримав хвилинку так. Ось би так, проти Мені Пакьяо вийшов би в ринг, Флойда Мейвезера зачепив би. Та я думаю, можна боксувати з любим із цих суперників. Головне правильно підійти до підготовки. І я думаю, поєдинок вийде дуже цікавий з любим із них. Поэтому... Можно, а если говорить про матч-реванш боя за звание чемпиона мира по ВБА? Было бы вообще идеально. А чи реально існує ось ця така можливість зробити цей матч-реванш? Нет, в этом мире ничего нереального. Да? Все зависит от промоутеров. Смогут ли они договориться? Юрій, ну ти людина, яка насправді дуже довгий час в професійному боксі, і можна, ну, обманювати будь-кого, навіть мене. Але самого себе, ну, обманювати, ну, не варто. Чи от за твоєю думкою, ну, зрозуміло, що ти маєш бажання провести матч-реванш, і може все бути інакше. Може все було б інакше, якщо б Вадим Букалов не втратив би контроль над поєдинком і не віддав тут до Донецька, а це було в Києві, наприклад. А ось як ти думаєш, чи, ну, реально для тебе провести цей поєдинок? Чи дадуть тобі можливість, поставлю питання, чи дадуть тобі можливість ось дістатися до матчу реваншу? На даний момент процентів 5 із 100. Так як вони хочуть, донецькі боксери, тут же, ну, промоутери В'ячеслава Сінченка, вони хочуть на американський ринг, тобто они не хотят киевский ринг, они хотят американский ринг. Можно понять, Америка им нужна для того, да, чтобы начать наконец зарабатывать хотя бы какие-то деньги. Потому что столько, сколько было вложено и продолжают вкладывать в поединки, в ивенты на Украине, это достаточно большие суммы. Их интересуют другие рынки только для того, чтобы уже, ну, получать какие-то деньги от телеканалов, всі, от промоутеров. Все мы пришли в профессиональный бокс, чтобы зарабатывать. Да. Это бизнес. Только у меня одно питание. Кто прийде в Америці подивитися на бій В'ячеслава Сенченка? Ну, людей не так багато. Ну, може, українська якась діаспора. Якщо це буде бой, наприклад, да, а-ля Шейн Мосли, то прийдуть дивитися бой Шейн Мосли, у якого в суперниках буде В'ячеслав Сенченко. Я не думаю. Ну, по-перше, Шейн Мосли є суперчемпіоном за версією WBA. А по-друге, Шейн Мосли – то така людина, яка звикла заробляти гроші, а не витрачати їх на зайві якісь клопоти. Тому Шейн Мосли, як суперник В'ячеслава Сенченка, відпадає. А... Если бы ВБА обяжет, ну, предположим, да, по-разному может сложиться ситуация. Знаешь, в боксе. Знаешь, между поединком за титул чемпиона света за 5 копеек
і поєдинком за 10 мільйонів, ну, если весь Шейн Мозли оберет поединок за 10 миллионов. Нет, вот тут я не соглашусь, да. Потому что каждая всемирная боксерская организация, будь то ВБЦ, ВБО, ВБА, есть такое понятие, как обязательный претендент. Да, и да, интересно да, тебе да, он да, в финансовом да, плане неинтересно? Вот Флойд Мейвезер отримает титул чемпиона за версию WBA в разе перемоги над Шейном Мозли? Ні? Нет. Бо це йому не потрібно 10 мільйонів зато доларів. Зато брильянтовий пояс, який обіцяє йому дати ВБЦ, якщо я не ошибаюсь, а іменно Хосе Сулейман, то я думаю, йому більше інтересний пояс в брильянтах. Ну, я, звісно, предполагаю, що це буде кристали Сваровські, але тим не мені. Ось так навязчиво пролетіла реклама від Аліни Шатерникової. Да. Юрій, скажіть, будь ласка, а для вас що особисто, ну, що на першому місці? 10 мільйонів доларів чи пояс чемпіона світу? Я думаю, достатньо 5 мільйонів і пояс. Так, раціонально. Вони з подолу. Ні, насправді, Юрій, ось наскільки інтереси тебе як бійця, да, людина, яка виходить битися, як то в професійному боксі, ми звикли, не часто то буває, але все ж таки буває, заради гонору, честі, справедливості і гроші. Одне іншому, звісно, не завадить. Але да. Що для тебе, ну, наприклад, є мотивацією? Я знаю, що у житті, ну, нібито людина, яка екс-чемпіон світу, так? У уявленні багатьох людей чемпіон світу – це Бентлі або, принаймні, 600-й Мерседес, це віла десь там на узбережжі Монако. Це. Я знаю, що ти живеш в дуже таких скромних умовах. І, як мені здавалося… Дуже скромних. Ну, навіть дуже-дуже скромних. Але, Юрій, ну, як мені здається, ось в таких, ну, як тобі взагалі вдається ось зберігати головне правило боксу заради честі і гордості, не спускатися до якогось там міняльства, там, дайте мені 10 копійок, я проведу поєдинок. Як ти оце можеш робити? Бо їсти всім хочеться, двоє діточок, жіна, ну, жінка, ну, багато проблем фінансових, а ти якось обособлено стоїш, ну, намагаєшся ось урвати, там 50 копійок, там 10 копійок, як тобі це вдається? Ну, за 50 копійок вже договорився. Це мої 50 копійки. Ну, якщо натура у мене така, що я можу зробити? Я вже, яким я є, другим мене не переділиш. Ну, але ти можеш передбачити таку ситуацію, наприклад, є Володимир Боровський, так? Да. Як людина, яка їздить і заробляє гроші тим, що проводить поєдинки. Більше він нічого не вміє або не має бажання робити, ну, я не знаю. Але він може провести поєдинок тут, за 10 днів там, за 5 днів там. Звісно, що якогось чемпіонських амбіцій, може, у нього існує, але при таких справах, ну, про чемпіонство взагалі не може йти мова. Тобто він заробляє гроші. У тебе ніколи ти не стоїш на грані, щоб стати ось звалитися до джорніменів, таких, які їздять і заробляють гроші, але заробляють гроші. Ну, поки я надіюсь, до того не дійду, поки так як є промоутер, є якісь обов'язки, є контракт. Є ще інша робота, яка да. дозволяє хоч сутужно, але жити, да. так? Поэтому кручусь як можу. А бізнесу ніякого не Нет, у мене це жилки бізнесу, скажімо, не виходить. Думав, ну. Слухай, у нас теж сутужно на телеканалі. Може, давай підемо. Ось, ви будете охоронцем, а я вашим менеджером. Чи я буду уявляти себе бізнесмена, а ви будете моїми охоронцями. Давайте щось робити, щоб заробляти гроші. Согласен. Юрій, ну, час вже шукати істину. І давайте спробуємо знайти. Юрій, я зрозумів, що ви насправді є добра людина. Людина, яка от серед боксерів багатьох стоїть якось обособлено. Можна сказати, що є професійні боксери, але Юрій Нужненко також професійний боксер. Чи згодні з такою формулювання моєю? Дуже багато професійних боксерів у нас в Україні навіть. А ось яке місце ви займаєте серед українських боксерів? Ну, я думаю, що це вже не мені визначати, це визначати
болельщикам, арбитрам. До арбітрів не треба. Іноді вони роблять такі помилки. Ну, краще, це ще один, это ще один виділ. Да, ще общее количество. Что-то среднее выбрать, я думаю, не буду сильно ошибаться. Ну, а если говорить о боксерах всей Европы, ну, то Юрий Ножненко занимает первую позицию в европейском рейтинге. Ну, дай Боже, чтобы и скорее у световому заняли. Юрий, скажите, будь ласка, на вашу думку, ось цей конфликт между Віталієм Кличко и Вадимом Букаловым допомагає українському професійному боксу чи шкодить? На данный момент как бы это неприятная новость. А поможет он или наоборот навредит, покажет только время. А оно есть у нас? Конечно, есть. Мы решили жить вечно, пока идет все нормально. Так что... Больше 100 років все в порядке. Да. Так? Ну, дякую, Юрій, що прийшли, що допомогли нам зробити цю програму. І дякую Аліні, що у вас такі близькі з нею стосунки. Знову таки, від кумовства ніколи не подінеся, іноді воно допомагає. У нас в гостях у програмі «Ринсайд» «Своя правда» був, по-перше, добра людина, по-друге, зла людина у ринзі, добра людина поза рингом, тренер, боксер-професіонал, людина, яка заробить 5 мільйонів, відмовиться від 10 мільйонів заради 5 мільйонів і пояса чемпіона світу, Юрій Ножненко. Чекаємо, Юра, на твої поєдинки. Дуже велике маємо бажання побачити вас знову в ринзі. Поєдинки Рікі Хатуна вам запишемо, допомагаємо підготуватися і тримаємо за вас завжди кулаки. Ще раз дякую і допомагаємо, Боже. Для вас працювали Юрій Нестеренко, Аліна Шатерникова. І ця програма була неможлива без Юрія Ножненка. Всього доброго. До побачення. І завжди тримайте будь-який удар.